Хочу представити Сергія. Сергій у нас працює фронтенд-девелоперем на проєкті Лісплан. Лісплан – це компанія, яка дуже велика по Європі, по світу. Вона пропонує в лізинг машини. У нас машини купують у власність, у них беруть машини в лізинг, і тому Лісплан на цьому дуже, ну, серйозний бізнес цьому. Сергій – ентузіаст Реакту, і він хоче вам розказати «How to fail React Render Optimization». Сергій, будь ласка. Дякую. О, мене навіть чути, прикольно. Ото я ору, коли роблю код-рев'ю. Десь от рік назад в мене був такий стан, коли ти дивишся, там хтось щось мемоїзує, і від цієї мемоїзації тільки все гірше. І це інколи просто виводить. І я почав копати, дивитися різні проблеми, які виникали в нас на проєкті, коли якогось фіга там очікуєш один рендер, а маєш 3, чи 5, чи 12. І я вирішив якось цим розібратись, якось для себе щось структуризувати. І про це ми зараз поговоримо. Можна трансляцію, да? Да, це от ситуація, знаєте, коли на проєкті вирішують додати там мемоїзацію, якусь оптимізацію, нею просто вимазується. Все, що можна вимазати на проєкті, все ми вимазують. І воно реально погіршує ситуацію. Ну, спочатку давайте, я буду сьогодні дуже часто говорити слово мемоїзація і оптимізація. І давайте просто пригадаємо. О, до речі, маленький відступ. Скільки там залишилось бутилочок на дарунок? Хтось може мені сказати? Ще є, да? Ще є. Дивіться, за гарне питання ви отримаєте рюкзачок, за гарну відповідь на моє питання ви отримаєте бутилочку. Тепер. Мемоїзація. Давайте пригадаємо, що це. Хто може сказати, що таке мемоїзація? А хтось може дати мені мікрофон? Да? Хто хоче отримати бутилочку? Тягніть руку. Опа, о, отам є. Наша перша людина. А що в бутилочці, да? Запам'ятовування результату виконання чогось. Ну, якщо це реакті при тих самих пропсах, буде той самий результат, тобто не буде перерендеруватися, перераховуватися все. Дякую. Хтось може дати мені бутилочку, будь ласка? Окей, правильно. Тобто, ми маємо функцію, яка порівнює аргументи, які вона отримала при виклику. Якщо вона такі ж, які були попередні, то повертаємо попередній результат. Тобто, менше робимо викликів. Як це в нас реалізовано в реакту? В API... Боже мій, ви нічого не бачите. Ви ж нічого не бачите, да? Повірте мені на слово. А, точно, дякую. Zoom in, красавчики. Так, у нас тут є хлопці, які допомагають нам дуже сильно в передньому ряду. Ще трошки, да? Ну, повірте мені на слово. Коротше, в React є така API-ха, React Memo. Вона приймає першим аргументом компонент. Другим аргументом приймаємо функцію, яка порівнює попередні і наступні пропси. Це все поки що. І є ще React Use Memo, але про нього ми сьогодні взагалі говорити не будемо. Є ще одна річ, яка мене цікавить, це React Use Callback. Він якраз таки гарно використовується разом з Memo. Що ми маємо? На шостій стрічці, боже мій. Коротше, на шостому рядку useCallback, ми в нього передаємо функцію. Ця функція буде зберігатися по статичній ссилці, і ця ссилка зміниться тільки, якщо зміниться dependencies, восьмий рядок. Тобто, якщо item чи onClick зміниться, тоді у нас буде нова ссилка на цю функцію. Все. Це тепер все, що я хотів сказати про теорію, і далі у нас буде трішки практики. Той, хто зараз дивиться онлайн-демонстрацію, він мене вже не побачить, він побачить тільки вже мій екран. Окей, як код, нормально видно? Ага. Окей, я сприймаю як угу, це да.
ну, Props Children. І коли ми вже викликаємо, тобто все це збираємо докупи, ми отримуємо такий от компонент. Тобто є parent component, який огортає дитину, і все. І тепер ми отримали якраз таку чудову річ, коли в нас є оптимізація рендеру, тобто в child component, як ви бачите, ніякого рендеру не відбувається, тому що він нічого не отримує від батька. І таких випадків ви можете знайти навіть ще більше на своєму проєкті. Просто інколи потрібно думати, може, взагалі не треба це мемо використовувати, ми можемо досягнути гарної оптимізації. Але є випадки, коли реально без цього вже ніяк. Це вже коли у нас батько свідомий, і він дійсно дитині щось своє дає. Дає якісь пропси. На нашому випадку. Окей, другий кейс. Спочатку подивимося на цей інтерфейс. Мабуть, треба звільнити мого дизайнера, бо це виглядає страшно. Окей, в нас є два інпути. Інпут А і інпут Б. І на кожний цей інпут вони теж всі контрольовані. У нас є сеттери стейту. Все класично. Знову ж таки, контрольовані інпути. І тепер вже в нас є дві дитини, які отримують якісь пропси. Тобто, що ми напишемо в інпуті, то в першому чалді А у нас відобразиться. Ми маємо таку картину, що те, що ми пишемо в інпуті А, воно відображається в чалді А, і, на жаль, в нас також рендериться чалд Б. Ну, класична ситуація. Тут же потрібно вирішувати з мемоїзацією. Мемоїзація це вирішує реально просто, тут до питань до АПІ вже немає ніяких. Ми просто в наш чалд А, який в нас був, ми його огортаємо в React Memo. І все. І тоді вже у нас працює. Тобто у нас другий компонент child B, він не рендериться. Окей, це кейс, коли дійсно мемо допомагає. Але, як правило, те, що я, наприклад, бачив на... О, Боже, що я зробив? А як це тут взагалі виявилось? Ладно. Одну секундочку. Перепрошую. Да, це хотфікс, прям на продакшені всі діла. Коротше, це нам зараз не потрібно все рівно. Окей. Just memoid. А, да, все правильно. Далі ми ламаємо мемоїзацію. Точно, все. Перепрошую за технічну затримку. То були проблеми з зв'язком, не звертайте уваги. І так, тепер у нас така ситуація, що наша дитинка, вона отримує складний об'єкт. Тобто, коли ви взагалі на проєкті під час код-рев'ю бачите якісь фігурні подвійні дужки, в принципі, я не вважаю це як за погане. Якщо, наприклад, цей child component, він не мемоїзований, а просто він там є, то окей, це інколи навіть добре, тому що все дескриптивно, все видно, все прикольно, класно. Але в нашому конкретному випадку наш child component, він мемоїзований. І ми тут що робимо? Ми в цю пропсу кожного разу, за кожного рендера, віддаємо новий унікальний об'єкт, на яку ссилка завжди різна. А ця от функція equalizer в React Memo, яка там другим аргументом передається, вона порівнює якраз такі ссилки на об'єкти. І якщо вони різні, ну, тоді ми отримаємо зламану мемоїзацію. Тому, якщо ви під час код-рев'ю бачите, що є дві такі подвійні фігурні скобки, скобки вусики їх ще називають, тоді подивіться, чи є цей компонент мемоїзований. Якщо так, ну, треба щось робити. Другий момент – це arrow functions. Якщо, знову ж таки, передається arrow функція, і ця дитинка, вона мемоїзована, окей, треба з цим щось робити. А що саме робити? Перший варіант, і ну, з чого потрібно почати, це розкласти ваш складний об'єкт на більш примітивні значення. Тоді React Memo буде порівнювати number-number, строку-строку, і ніяких силок не буде. Але якщо ви передаєте якусь функцію, тут є два варіанти. Перший – це use callback. Ну, тут все зрозуміло, сподіваюсь. За кожного гренду ми маємо статичну ссилку на нього. І другий спосіб, як це реалізувати, це через userref.
Ми можемо в UseRef покласти вашу функцію, тоді у нас, до речі, не буде ніяких dependencies, можливо, вам це реально не потрібно. І UseRef повертає нам об'єкт, в якому є current, і в цьому current щось лежить. І ось цей якраз таки current ми передаємо вже як другий, ну, як функцію. І, відповідно, через кожний рендер у нас буде статична ссылка на цю функцію. Окей, по цій часті в когось є питання? В принципі, ні. Да? Це все в нас є з документації. А, є? Є два рівні, як не можна це відповісти. По-перше, в нас немає dependencies, тобто ми не використовуємо, якби, трішки економимо, так, от, трішечки, зовсім трішечки економимо на memory, тому що ми не об'явлюємо ніякі dependencies. Другий момент, блін, треба реально закопатися і подивитися, і порівняти, як працює useCallback і useRef. Чесно, я думав, таки може це зробити. Потім вирішив, що це мені нудно робити, я не хотів цього робити. Але це просто можна зробити. От і все. Але гарне питання, дякую. Я з того погоджуюсь, я не кажу, що так потрібно робити. Пойнт був в тому, що UseRef ви можете використовувати для зберігання даних, які будуть, скажімо так, це був пойнт, щоб нагадати, що так ви можете робити, щоб зберігати там щось. Це не тільки для того, щоб достучатися до вашої ноди, а щоб щось зберігати, яке буде незалежне від рендеру. Ось був головний пойнт. Дякую, що допоміг мені це висловити. Окей, тепер друга ситуація. Ой, тут, до речі, треба, щоб ви включилися, бо буду дуже багато чого показувати. Так, браузер Data Update. І так, зліва в нас досить все просто. Є ліст там з трьома айтемами. Як тільки я клікаю на кнопочку Enter, там з'явиться три рандомних числа. Як це реалізовано? На UseEffect, ось тут, ми додаємо event listener на кожне натискання кнопки. Ми викликаємо keydown handler. Ось він. Він в собі, якщо це enter, він викликає три set state, просто пригадую, що це от useState, три set state, і там буде три рандомних числа. У мене до вас питання. Питання на бутилочку. Якщо я натисну кнопку enter, скільки буде в мене рендерів? Раз. Окей, я чую варіанти три. Я за один. Я думаю, що реак настільки крутий, що він все забачить і буде один. Є один. І ти кажеш три. Хтось дев'ять сказав. Хтось сказав дев'ять. Окей. Три. Шість. Ай, п'ять, вісім, одинадцять, чотирнадцять. Коротше, не бачить. А от та дівчинка в білому отримує бутилочку. Можете їй передати, будь ласка. Чому це вибивається? Це також вибивається при іншій ситуації. Наприклад, якщо ви виконуєте асинхронно. Якщо ви асинхронно, в нашому випадку це от сайт тайм-аут. Да, на сайт тайм-ауті ви робите те ж саме. Ви знову ж таки викликаєте три сет-стейта, і вони мають за нас засетапити три рандомних числа. І тут у нас теж буде, як бачите, три рендера. Коли це в житті відбувається? Коли ви щось фетчите? Коли ви щось там... Ну, реально, для мене це було, для мене збудувало, коли це було на keydown handler. Коли я щось там клацю на клавіатурі, і якщо в мене якийсь обробчик, то на кожен set state в мене буде додатковий рендер. І як це можна пофіксити? Варіант перший. Просто зроби set state складним об'єктом великим, яким ти будеш одним разом там все сетити. Так собі варіант. Варіант другий. Ти можеш використовувати use reducer. Передавай action, який буде обробляти, і в тебе буде там знову ж таки складний об'єкт, і все це буде хендлити. Варіант третій. Не дивись документацію React, а подивись трішки глибше. І цей варіант називається Unstable Data Update в мене. Значить, в чому різниця? Тепер, коли ми ці всі три сет-стейти викликаємо і їх робимо в асинхронній функції, то ми їх огортаємо в React DOM,
unstable batched updates. Тобто ця функція, вона якраз таки це, якраз це і робить. Вона бере і вона і бачить, тобто групує усі рендери, які виконуються всередині нього. І тому, якщо ми тут щось вже будемо апдейтити, то буде лише один рендер. Окей. Ця API-ха, вона unstable, вона ще знаходиться в розробці. Але є ще один спосіб, найкращий спосіб, як це пофіксити. Хтось знає? Раз-раз. На бутилочку? Якщо є, ще є бутилочка, то це не бутилочка. Ще є. Ну, це один сет-стейт, в якому буде об'єкт на три значення, ну, так собі. Чесно. Мені не дуже подобається. Я, приклад, в мене там реально є кейс, коли я хочу set із loading поставити, потім set із error, потім set data, що я якусь отримав. Але є ще один варіант, як ви це можете зробити. Видалити use callback? Ні, не допоможе. Прикол в тому, що це все виконується, ну, ця проблема виявляється в асинхронних функціях. Наприклад, коли ти передаєш це в Event Listener, тобто це браузер API, то там знову ж таки використовується, ну, там все буде виконуватися в асинхронній функції. І React, він не вмів це бачити. І лише з 18-ю версією, це той же самий проект, але я тут встановив просто 18-ту альфа-версію React, яка зараз релізиться, скоро має бути вже. І давайте зайдемо. У нас тут інший localhost, навіть червона пляшечка, що це React 18-ї версії. Отже, забув сказати, коли ви встановите в себе React 18 версії, там те, що змінилося, як ви його підключаєте. Тобто, якщо раніше ми це робили через React DOM Render, ось таким чином, то тепер, щоб ці всі set-стейти бачилися в асинхронних функціях, там, до речі, ще інші плюшки є, але я конкретно про це хотів би дізнатися, то необхідно буде по-іншому підключити React, тобто тепер у нас змінилася API-ха через create-root, і вже на нього викликається root-render. І тепер, коротше, в цьому проєкті все точно таке ж, абсолютно все. І тепер, коли я клікаю Enter, я маю лише один рендер на кожному оновлені. Хоч це і асинхронна функція, хоч там і декілька сет-стейтів. Є питання по цьому? А? Як воно так роботи? Я чому показував? React Core Team знала про цю проблему. Знала, що в асинхронній функції React не може бачити сет-стейти. Вони розробили API-ху, Unstable API-ху вони її назвали. І нікому про неї не розказали. Вони тільки на GitHub її обговорювали. І давали можливість з нею погратися. І пройшов час, коли ця API-ха, вона вже вийшла в React, і тепер вона вже працює під капотом. Без змін коду. Змінюється лише те, як ви підключаєте React на своєму проєкту. Ну, ви його прокачуєте 18 версії і підключаєте. Да? Чесно, не знаю. Мені здається, що будуть дійсно різні рендери, а я просто погрався. Під кінець, завтра ви, чи не знаю, чи не завтра, чи післязавтра, ви отримуєте листа з всіма презентаціями і з цим проєктом. Пограйтеся, серйозно. Я от багато чого дізнався, коли просто погрався. Можемо йти далі? Так, можемо йти далі. Окей. Третя картинка, точніше, третя... А, ні, не сюди. Ми йдемо вже до контексту. Боже мій. Окей, ми йдемо до контексту. Зараз я закрию цей 18-ту версію і перебираємось до контексту. Просто сформулюю спочатку проблему, а потім поговоримо про її рішення. І так, в нас є контекст, в який дуже простий, от прям, ну, дуже простий. Там є два value, value A, value B. Він ще також має функцію, яка апдейтить одне з value. І ми цей контекст передаємо дітям.
туди, в дерево. Воно пішло. В нас в дереві є компонент child$, є child$0, child$a, subchild$a і b. І справа в тому, що тільки ось ці от останні дітки, які знаходяться в самому кінці гілок цього React-дерева, цього дерева, тільки вони підписані на цей контекст. Тут ідея така досить своєрідна, головне показати саму проблему. Якщо я тут щось напишу в цьому інпуті, як ви бачите, value A в цьому компоненті вона у нас не відображається. Тобто ми, натискаючи update value A, ми його відправляємо в контекст, і вже з контексту читаємо в subchild A. Ну, тобто це ось так виглядає. Ось функція апдейту, value B, і ми тут цей контекст відобразили. Що мені не подобається? Мені не подобається те, що абсолютно все дерево ререндериться. Я думаю, ви з цим всі знайомі. Тобто кожен раз, коли я буду апдейтити це value A, хоч це буде одне те саме значення, в мене абсолютно все дерево, навіть ті компоненти, які не підв'язані, не підписані на цей контекст, вони всі ререндеряться. Як це пофіксити? Насправді дуже просто. Ми знову ж таки бачимо, що у нас є child$. І цей child$ від провайдера він нічого не отримує, ніяких пропсів, ніяких аргументів. Це дитинка, яка нічого не отримує від батька. Тобто ми можемо зробити дуже просто. Ми можемо переписати цю частину і викинути дитинку, тобто залишити лише props children. І в такому разі ми доб'ємося досить простої оптимізації. Тобто тепер, коли я буду щось змінювати в контексті, в мене буде ререндеритися тільки ті компоненти, які підписані на цей контекст. Тобто в даному випадку це subchild A і subchild B. Але мене це не влаштовує все рівно. Я не розумію, якого дідька, ну от реально, якого. В мене є subchild A, в нього змінилося value A, окей, він ререндериться, питань нема, хай ререндериться. Чого subchild B має ререндеритись? Хотілося б цього якось обійти. І прикол в тому, що, наприклад, у нас на проєкті, у нас спочатку була ідея взагалі весь state management робити через контекст, але ми викинули цю ідею через те, що, ну, от реально, ти нічого з цим не можеш. Якщо тебе хоч якась частина контексту помінялася, в тебе ререндеряться всі компоненти, які підв'язані на цей контекст. А мені б хотілося, щоб було ось так. Тобто, я щось зміню, давайте щось тут попроще зробимо. Тест. Окей. Я щось змінюю в цьому компоненті subchild A, натискаю update, в мене контекст там змінюється, і в мене буде ререндеритися лише subchild A. От як зараз. Тобто друга дитина, яка підписана на цей контекст, вона не ререндериться в контексті. І прикол в тому, що якщо навіть далі буду вправляти в це value A в контексті таке ж значення, в мене ніякого рендеру не буде. Тільки якщо значення зміниться, тоді буде знову рендер. Але друга дитина, subchild B, яка підписана на контекст, але на інше значення, вона не ререндериться. І про це нічого не написано в документації React. Треба читати гілки на GitHub. Являється, що в core team React є обговорення такої цікавої ідеї, що в create context можна передавати два аргументи. Перший аргумент – це наш типу, базовий контекст, який там, з чого ми починаємо все. А другий – це, до речі, одразу нагадую, це схоже на React Memo. А другий аргумент, він порівнює значення контексту теперішнього і наступного. Тобто calculate changed bits – це у нас функція, яка приймає два аргументи – current values, тобто теперішній контекст, і наступній. Вона проходиться по цьому контексту, порівнює всі значення, і якщо якесь з них змінилося, вона повертає код. Зараз воно повертає observed bits map. Повертає ось такого вигляду код. Тобто, якщо змінилося значення в контексті value A, повертає 0B01. Якщо змінилося значення value B, 0B10. Не питайте мене, що таке bitmapи, чесно, не вистачило часу і туди розібратися. Але ця фішечка працює реально. І
ще одна різниця, яку необхідно зробити, це те, що коли ми викликаємо use context, тобто коли ми підписуємося на контекст, ми теж передаємо два аргументи. Перший аргумент – це контекст, зрозуміло. А другий аргумент – це ось цей код bitmap'а, на який ми підписуємось. І тепер відповідно, що якщо в мене child A підписаний на value A, то він буде ререндритись лише тоді, коли це value A зміниться. А всі інші компоненти, які підписані на інші значення, на інші values в цьому контексті, вони не будуть ререндеритись. Це їх не торкнеться. І це API-ха, вона є, вона зараз розроблюється, я так розумію, кортімою, але я не знаю, коли вона буде зарелізана. Ось чому я вам спочатку показав про batch stat update. Тобто так, був unstable API, який, ну, типу, є, але про нього ніхто не знає. І він зараз вже йде у 18-й реліз 18-ї версії React. І ось є ця фішка з контекстом, яка реально дуже цікава і дуже прикольна. І, можливо, вона теж колись попаде в реліз. Я тільки сподіваюся, що вони цю ідею з бітмапами якось перепрацюють. В мене все. І ви в фоллоуап-листі отримаєте ссылку на це GitHub-репо з цією всією грою. І я вам дуже рекомендую почитати ці статті, мої ресурси, ну, ресурси, які я знайшов в інтернеті на цю тематику. Про batch state update і особливо про context API. І must read – це complete guide про React rendering behavior від одного з розробників редаксу, мейнтейнерів редаксу. Просто дуже круте чтиво, щоб заснути і просто, щоб прокачати свої скіли в React. Це все. Може, якісь питання є? Дякую, Сергій. Ну що, в кого є питання, в кого є ідеї, я не знаю. Піднімайте руки. Я так розумію, більшість питань задали по ходу справи. Або я більшість питань задав. Точно. Ну, зараз хвилину на роздуми, я піду подивлюсь, може є в онлайн-чаті якісь запитання. Які мінуси є в use callback? Ти знаєш, от я заглядав тільки під капот юзмему, бо мене цікаво. Да, тільки обгортка. Ну, це залежить від реально, чи воно того варто, чи взагалі варто мемоїзувати твій, наприклад, компонент, чи. Ну, тобто, дивись. Ти use callback коли використовуєш? Ти використовуєш це, як правило, вкупі з чимось. Або з memo, React memo, або коли передаєш функцію як dependencies в useEffect. Одним з цих випадків. Отже, питання інше. А тобі дійсно в цьому моменті, тут в цьому місці потрібен React Memo? Якщо цей компонент дійсно часто отримує, пропси і не має рендеритись, тоді, напевно, так, тобі це знадобиться. А якщо ні, то ні. От в мене просто було таке, от досить часто зустрічався під час код-рев'ю, коли додавали це, ну, тому що так от є, так пишуть, так кажуть. Але задатися питанням, чи дійсно воно потрібно, ну, не здається. Так, да, гарний, валідний пойнт. Дуже дякую. Класового компонента, і там є кастомні методи, і тобі треба це швидше зробити, і щоб не плодити їхні інстанси. Боже, ну, ти таким займався? Гетери якісь. Ну, якщо якась гігантська лапша, типу, то це як проміжний варіант канає. Прикольно. Навіть не думав. Ну, ніби, в тебе є метод твого класового компонента, кастомний, написаний, і там якась досить складна логіка може бути. То use callback, ну або use memo, типу,
з тою самою функцією всередині, прикольно рішається. Прикольно, прикольно. Дякую за доповнення. В кого з присутніх ще є запитання? В онлайну там є якісь запитання? Михайло пішов дивитися. Ти, мабуть, забув, що треба подивитися? Є запитання. Так, да? Давайте. Передайте мікрофон. Всім привіт. Може бути, ти знаєш, як в DevTools включить відображення ререндерів, щоб воно відображалось в браузері? Я не впевнений, що я зможу тобі показати це зараз, тому що, скоріш за все, там не працює... Ну, я можу показати, тільки ти нічого не побачиш. Але там така функція є, ну, реально можна просто погуглити. Я з цим грався і... Ну, теж там є питання з приводу цього. Тому що деякі речі, хуки ховають, і ти не бачиш, чому щось заререндерилось. Тобто, може показати, щоб там воно заререндерилось через якийсь хук, а що саме там було, ти це не бачиш. Там є інші проблеми. Ні, там є профайлер, там просто галочку в одному місці поставити, і воно тобі реально це все показує. Просто я хотів це іншим чином показати. А у нас питань по онлайну немає? Саме що цікаво, поки що ні. Там або якийсь lost connection, або люди не дочекались кінця. Окей, якщо не проти, я хочу порушити одне правило. Я просто хочу цьому хлопцю дати той рюкзака за доповнення, яке він зробив протягом 3 доповідей. Ніхто не проти? Ні? Окей. Ти реально найактивніший. Ти у всьому розбираєшся і всюди. Але ще питання є. Дякую тобі. А питання ще є? Де питання? Ну, в нас ще є... Ні, у нас ще є, ще є подарунки, так що. Це питання і до тебе, і до аудиторії. Ти казав, що на вашому проєкті розглядав різні підходи стейт-менеджменту. Відмовились від контексту. Питання, що ви вибрали і чому. І якщо хтось з присутніх з аудиторії також може поділитися своїм досвідом, який, на їхню, на вашу думку, найкращий стейт-менеджмент, розказати чому, також вітається. В нашому конкретному випадку вибрали все ж таки Redux. Я б сказав, з двох причин. По-перше, React Query тоді ще не було, і він не закривав тих проблем. І по-друге, тому що в нас велика компанія, і в нас купа проєктів, і ми намагаємося, щоб проєкти все ж таки більш-менш по стеку технологій були схожі. Наприклад, там у нас кругом є Styled Components, і вирішив, окей, тут нехай буде Redux, типу проверений, перевірений вже нормальний спосіб роботи. Якось так, нічого цікавого не знайшли поки що. Може хтось хоче розповісти про кращий підхід, ніж Redux? Я пропоную це зробити після цієї трансляції, завершимо її і можемо поспілкуватися. Дякую всім за присутність.